друзі, бажаю здоров'я. Щоб наша посадка від нас ніде не втекла, то щось влада поміняється, чи ще, як то кажуть, чи влада тих садочків, шкіл. От. Щоб озеленення не побігло, звітую в Дом природи. Цей відділ про КМДА. От. Хай приймає від нас озеленення шкіл, інтернатів, садочків. І безпосередньо там все розписано. І наша робота в гідропаркі. Тобто покажу вам, що звернення, як ж ви знаєте, і камінярі, і Земагроінфо. Це в мене йде як акт. Ну, перше йде, допустимо, звернення до будинку природи. Я вказую, що ми підтримуємо програму ООН, наказ президента восстановлення України, щоб вони не забували, що ми вже були топ-100, щоб серйозно віднеслись. Вказуємо райони Оболонський, Святошинський, Деснянський, Подільський. От. Ну і так, щоб воно в юридичній площині було, до Євгена Шаталіна, до зама головного редактора, те ж саме я звертаюся, щоб воно ніде не ділося, я ж кажу, в державі війна. От. А наша робота, щоб для дітей не заплуталися якісь від махінації, ми робимо такий юридичний ход. Дом природи, до головного редактора звітуємо. Будемо тепер вартувати, будемо надалі поливати, будемо добрива підвозити, будемо контактувати з дитячими будинками, садиками, школами, будемо на вихідніх заїжджати на гідропарк до нашого саду, будемо питати, як у ТРОшників там пройшла служба, на вахтах шкіл садиків будемо питати в охорони. От. Ну і хай КМДА, Дом природи бере на каратаж і надасть нам просто хоча б звіт, що вони прийняли, і хоча б будуть знати, що Земагроінфо, Камінярі-інфо, Євген Шаталін, Олексій Сєниця зробили ту роботу.